На святі першого дзвоника головні особи – першачки, їх 7, та випускники – учні 9 класу, їх 6. Та сьогодні всі старші школярі – герої дня, бо нарешті їхні хвилювання впродовж усіх літніх канікул позаду. У селі Лозичне Шепетівського району учні 5-9 класів та їхні батьки до 31 серпня не знали, куди мають іти їхні діти 1 вересня на День знань. Усе літо батьки боролися за те, щоб школі залишили другий ступінь. Учнів 5-9 класів у разі успішної реорганізації мали б возити в школу сусіднього Судилкова. Це недалеко, всього кілька кілометрів, але батьки принципово взялися відстоювати своє право вибирати дітям навчальний заклад. Це вони звернулися до суду в надії залишити школі другий ступінь. І виграли. Чи не найактивнішою серед активних батьків – мама чотирикласниці Оксана Чижинська. Тут дуже гарно ставляться до дітей. Коли дитинка йде маленька в перший клас, ми знаємо, що вчителька підходить до кожної дитинки, візьме за руку, обведе ручечкою ту букву, почитає, і дітки дуже гарно навчаються. І я рахую, що я, наприклад, відстоювала за те, що я рахую, що це для моєї дитини дуже якісна освіта, і я хочу, щоб вона навчалася в цій школі. Бідеречками манюсінькими землю носили, щоб школу швидше відкрили. Закриють школу, село не буде існувати, села без школи. Ну що ж це за село без школи? Я дякую тим батькам, молодим мамам, які відвоювали цю школу, які ходили, добивалися, шукали і адвокатів, і на засідання ходили. Дуже молодці. Якби реорганізація відбулася, вчителів мали б працевлаштувати, каже класний керівник 9 класу, викладач рідної мови. Однак не в її випадку. Мені сказали, за моєю спеціальності роботи в громаді немає. Та найбільше не хотілося, мабуть, покидати школу на останньому році навчання дев'ятикласникам. Засмутилися. Так, дуже засмутилися, тому що це стіни рідної школи, і нам хотілося закінчити цей останній рік в стінах рідної школи. А там ми не знаємо, який колектив. Може, там і також було б добре, але все-таки це рідна школа. Чому саме цю школу, ніяк не найгіршу серед сільських шкіл району, вирішили реорганізувати, вчителям не втямки. В нашій школі створені всі умови для навчання дітей, для їхнього виховання. В школі є і комп'ютерний клас, і інтернет безкоштовний, і є в нас своя їдальня, газове опалення. Тобто створені всі умови, щоб діти навчалися, розвивалися і виховувалися. Чому реорганізаційний жереб упав саме на цей заклад, з'ясувати Судилківській сільській раді, до якої входить Лозичне, нам не вдалося. Усі керівники були на святкових заходах з нагоди початку навчального року. Власне, і на останнє судове засідання ніхто в міськрайонний суд не з'явився, кажуть батьки лозичанських школярів. Але це було не перше вже засідання, тож усі чекали, що Терези Феміди схиляться таки на їхній бік. Власне, так поки що і є. Світлана Поробок, Юрій Чорний із Шепетівського району для інформаційного випуску.